Тарифи на газ для населення завищені, а кількість українців, які мають право на субсидію, за останній час скоротилася майже вдвічі. Так заявляє голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. За його словами, платіжки за комуналку перетворилися на такий собі податок, за рахунок якого оплачуються кредити та відсотки МВФ. Профспілки закликають віддати видобутий на території України газ на потреби населення, а також створити консорціум між Україною, Росією та Європою для експлуатації української труби. А тягар виплат боргів МВФ перекласти з громадян на олігархів. «Нафтогаз купує газ по 5,50, продає по 8,50 простим громадянам, наварює фактично 40%. Раз. Дуже ускладнили процедуру отримання субсидій, вимагають довідки, які простий українець через тінізацію економіки не може ніде взяти. Два. Зверху, з Міністерства соціальної політики, низ управління соціальної політики, у департаменти на місцях спускають рознарядки відмовляти кожному другому у праві на субсидію. Профспілки вимагають сьогодні максимально спростити, дерегулювати процедуру надання субсидій.